Харків Waterfest 2019 – щорічний фестиваль водного спорту та туризму. Це унікальний захід, що об'єднує спортсменів і любителів активного відпочинку на воді та популяризує водні види спорту. Вас чекає знайомство на ярмарку з новинками спорядження, квест на воді, змагання, навчання ходіння на плавзасобах, кулінарні змагання, виступ музичних груп і багато іншого. І все це 13-14 липня на території пляжно-пожежного комплексу «Акважур», вулиця Героїв Праці, 2А.